Нашого ефіру доєднуємо одразу двох гостей. Це Сергій Козир, депутат Верховної Ради від «Слуги народу», голова підкомітету з питань тимчасово окупованих територій, відновлення та розвитку деокупованих територій, а також Ростислав Кравець, адвокат, голова профспілки «Українська незалежна фундація», правників, голова АО «Кравець і партнери». Вони вже з нами на прямому зв'язку. Панове, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаємо, слава Україні! Героям слава! Добрий ранок! Раді вас бачити. Трохи поясню про сам формат, бо, як казала моя вчителька з англійської, направду, десь в дискусії і має народжуватися істина. Ми обговоримо з вами питання, які зараз дуже активно обговорюються у суспільстві, і почуємо думку кожного, тому попрошу поважати і не перебивати, якщо є така можливість. У нас час обмежений, тому, щоб обговорити досить достатню кількість питань, регламент, я думаю, 2-3 хвилинки, тому, будь ласка, не ображайтеся, якщо нам доведеться там когось перебити. Тому просимо так більш лаконічно висвітлювати і говорити свою думку з того чи іншого приводу. Тема на сьогодні – це нові підходи до мобілізації, тому що ми бачимо, що такі рішення, вони необхідні як на законодавчому рівні, так і на рівні суспільства, бо вони торкаються багатьох, вони хвилюють багатьох, тому хочемо в цьому і розібратися. І перша така підтема на сьогодні – це те, що повістки можуть відправляти по пошті замовними листами. Наскільки це законно, доречно і актуально в теперішній час. Я думаю, пане Сергію, оскільки це рішення потребує, зокрема, і законодавчих змін, пропонуємо розпочати з вас. Так, доброго дня, колеги, доброго дня, українці, доброго дня всім присутнім, хто нас чує. Ну, дійсно, на сьогоднішній день питання мобілізації, демобілізації – це найголовніше питання, яке зараз виникло в суспільстві. Як вірно зазначив президент, у питанні мобілізації України потрібні зміни. Ті думки і ті пропозиції, які лунають від моїх колег, від народних депутатів. Депутатів, ну, це особиста думка кожного, і на сьогоднішній момент вони є, відповідають самі за свої слова. На сьогоднішній момент точно знаємо, що новий законопроект готується, він працюється в комітеті, готується він на різних рівнях, і з пропозиціями, які вносять і військові, і народні депутати, Кабінет міністрів, весь цей процес контролюється ставкою Верховного Головнокомандуючого. Тобто питання дуже актуальне, і ми на нього звертаємо увагу, і потрібно вирішувати. Тому до кінця року, я думаю, за участю і Міноборони, і Генштабу, ми плануємо розробити комплексний документ, який буде відповідати на ті складні питання, які на сьогодні виникли. І я думаю, ми досягнемо консенсусу, який буде задовольняти всі сторони і відповідати на ті реалії військового часу, на які сьогодні існують. Тому про ті заяви, там, поштою, або дії, або щось інше. Я думаю, це все передчасно і зарано. Я думаю, давайте дочекаємось напрацювання того документа, який буде відповідати і давати відповіді на ці питання. Дякую. Дякую вам, Сергію. Ростиславе, готові почути вашу думку з цього приводу. Ну, знаєте, я тут більш консервативний. Як говорять, вже не перший рік, вже сторіччя говорять. Реформу завжди проводять для того, аби не виконувати діючі законодавства або скривати свою непрофесійність. Я не розумію, що до цього часу і навіщо вводити якісь там окремі повістки, якимось чином по-окремому звертатись до громадян України щодо необхідності проходження військової служби, коли це все є в діючому законодавстві. Єдине питання, чим виникає, давайте бути відвертими, виникає в зв'язку з тим, що держава не виконує свої обов'язки перед громадянами. Тому що громадяни переймаються за своє майбутнє. Тому виникають проблеми з мобілізацією. Ми бачимо, яким чином мобілізують і кого мобілізують. Ніхто на це не звертає увагу. Навпаки, влада робить все можливе, щоб мобілізувати могли будь-кого і будь-як. Ну, от вчора ввечері до 9 ранку я спілкувався з одним клієнтом, якому 59,5 років, його викликали у Волинський військомат, щоб сьогодні мобілізувати. Питання. Добре, до 60 років військової служби, 59,5 років чоловік. Що він там буде робити? І скільки він там буде робити? От в цьому питанні. А ми намагаємось, знаєте, спочатку Шмигаль намагався прикрити порушення представників ТЦК, коли вони мобілізували осіб по всій території України, хоча законом передбачено було тільки за місцем реєстрації. Ну, зрозуміло, що почались кримінальні справи, треба прикрити. Потім почались інші зміни до законодавства, виключно не для того, щоб покращити мобілізацію і підвищити рівень, а виключно для того, щоб зняти кримінальну відповідальність з осіб, які порушують закон. Кілька роликів в інтернеті, що осіб незаконно утримують під вартою в ТЦК, примушують до проходження ВЛК. Навіщо це робити?
Хто за це поніс покарання? Де той, це риторичне питання, де той наш одеський воєнком? В якому штабі він служить? Нічого цього нема. Оце все в комплексі і призводить до тих проблем, які відбуваються з мобілізацією, на моє переконання. Не говорячи вже про особистий приклад тих осіб, які повинні їх давати, його давати для громадян України, які його не надають. Пане Ростиславе, ми вчора говорили із екс-командиром Євгеном Диким, і він казав, що 250 тисяч поліцейських у воєнний час – це розкіш. А чи не було б доцільно зменшити, наприклад, квоту бронювання поліції на 50 тисяч осіб? Тому що, окрім навіть поліції, залучати до служби в армію можемо і співробітників ДБР, НАБУ, фіскальної поліції, оскільки вони мають, по-перше, відповідну базу, регулярно, наприклад, на рік проходять медкомісію, здають норми фізпідготовки і мають, що найголовніше, навички володіння зброєю. Там ми не говоримо про те, що всіх гнати на фронт із вищеперерахованих, адже може обвалитися структура. А от половину, наприклад, можна. Чому так не працює? Пане Ростиславе, ваша думка, і потім обов'язково послухаємо думку і пана Сергія. Ну, в першу чергу, тут також потрібен комплексний підхід. В першу чергу, от ми чули на цьому тижні питання по Запоріжжі, по муніципальній варті. У мене взагалі дуже велике запитання до існування цієї... 21 мобільна група, я перепрошую, 21 мобільна група була створена. У мене дуже велике питання до існування взагалі муніципальної варти як структури. Ну, я так розумію, що це відмивання грошей у кожного мера. Треба ж їх отримувати. Чому муніципальну варту 100% не мобілізують? Підготовлені хлопці, кріпкі, готові до оборони України. У нас є поліція, яка підтримує громадський порядок. Навіщо вони потрібні? Що стосується поліції? Звичайно, потрібно просто виважено підходити до штату поліції. Що стосується НАБУ, ну, насправді його потрібно ліквідувати, а не на фронт направляти. Його навпаки, ви ж бачите, народні депутати, завдяки нашим партнерам міжнародним, хочуть ще збільшити штат НАБУ. Ну, він і цей не справляється, а той, що буде більше, ще буде більше проблем. Що стосується інших правоохоронних органів ДБР, ну, насправді, тут знову ж таки комплексний підхід, комплексне питання. Тому я вважаю, що говорити, що потрібно направляти там поліцейських, в мене такого підходу немає. Я вважаю, що потрібно просто налагодити військовий облік, не вигадувати оці постійні зміни, дати приклад особам і проводити належну політику, належну підготовку громадян України до захисту своєї країни. І припинити знущання над українськими чоловіками, їх приниження з першого дня війни, коли закрили кордони. Ті ще країни закривають кордони перед початком війни. Ніде. Тільки в Україні. Про що це говорить? Про те, що ті особи, які відповідальні за військовий облік і мобілізацію, не справляються зі своїми обов'язками. Ну, як на мене, це моя думка. Пане Ростиславе, наскільки я розумію, питання НАБУ, воно насправді актуальне і в плані певної розмови з нашими партнерами щодо нашого майбутнього в Європейському Союзі. А це той напрямок, який прописаний чітко у законодавстві, тому про ліквідацію, на мій погляд, не міг говорити. Ні, почекайте, ви трохи маніпулюєте. От у нас є сусіди Польща, там є коаліційна угода, яку чомусь жодний ЗМІ в Україні не говорить. Одним з пунктів коаліційної угоди – ліквідація всіх антикорупційних органів, які себе проявили як ті, які розправляються з політикою, а не борються з корупцією. От ми за 5 років роботи НАБУ щось можемо похвалитись? Поправки от Лозового не хочуть, їм ніби заважають. Ну, це окрема ситуація, зараз будемо обговорювати про них. Да, ну, насправді, це неефективний орган, який не виконує свої завдання, виконує виключно політичне завдання наших партнерів. Ну, ніяк не бореться з корупцією. Так, пане Ростиславе, давайте на цьому надамо слово пану Сергію, почуємо його думку з цього приводу, будь ласка. Да, ну тут я можу трохи не згодитися, що стосується там поліції, ДБР і всіх інших наших структур, які там борються в тому числі з корупцією, їхні представники 100% представлені на фронті. Ми знаємо, що і в Національній поліції сформовані батальйони, ці гвардія наступу і все інше. Тобто нацгвардійці вони точно воюють. Знаю, що і представники і НАБУ, і ДБР точно є долучені і знаходяться на передній лінії фронту. Ми з колегами кожні 2 тижні їздимо на фронт і зустрічаємось з військовими, спілкуємось, розуміємо їхні проблеми, і точно можу сказати, що їхні люди представлені. Не знаю, в якій кількості, то я до цього не долучений, але точно знаю, що вони є. Є, на жаль, і прикрі випадки, коли втрачаємо людей саме з цих структур. Тому вони точно є, точно представлені. Зрозуміло, що їхній обсяг не такий великий, щоб вони були якоюсь самостійною одиницею, але вони точно є, точно представлені. Я впевнений, що в майбутньому законі ми також, в тому числі, звернемо увагу і на
і муніципальну варту, як ви озвучували, і інші напрямки, тому що дійсно це питання назріло, його потрібно вирішувати. Пане Сергію, абсолютно точно, але ми прекрасно і з самого початку вторгнення розуміємо, що і поліція залучена до ведення бойових дій, але ми говоримо саме про той штат, який зараз перебуває в тилу. Тобто 250 тисяч, я так розумію, що пан Євген Дикий сказав цю цифру про тих, хто зараз не на фронті, а тих, хто займається, ну, там, певними своїми обов'язками і про доцільність зменшення квоти бронювання поліції саме на певну кількість людей для того, щоб це не було переповнення тут, а щоб певна частина пішла захищати Україну, а, наприклад, не ходила, от як пан Ростислав сказав, по квартирах разом з муніципальною фартою, разом з ТЦК і шукали людей, які, відповідно, є військовозобов'язаними і для того, щоб їм вручити повістку. Далі наступна теж важлива дуже тема – це рекрутинг. Ми чули багато думок, хтось за, хтось проти. Також пан Євген Дикий розповідав і пропонував, що потрібно встановити. Перше, це термін проходження служби. Відповідно, людина перебуває на фронті, проходить військову службу протягом 2 років, а потім потрібно її демобілізувати. Інша думка, що демобілізація – це не вихід, а вихід саме ротації. От хочеться почути першу думку саме пана Ростислава, як ви до цього ставитеся і чи варто проводити саме демобілізацію після 2-3 років, а не саме, якщо ми говоримо про ротацію? Ну, почекайте, у нас же ж ми ж бачимо, яка нестача військових. Ми не говоримо про власні втрати, ми говоримо, що велику нестачу військових. Про це говорять всі, говорять пан Данилова, Рахамія, Безугла і інші особи, які віщають стосовно фронту, що не вистачає. Тут питання не в тому, щоб демобілізувати. Тут питання в належній надання медичної допомоги, психологічної допомоги і в належній ротації і заміні. Якщо це буде, буде все добре. Знову ж таки, на сьогоднішній день не вирішене питання зі строковиками, яких також, знаєте, кожен депутат намагається на цьому зіграти. Я забочусь про строковиків. Знаєте, щось мені оця забота, 2 роки, 3 роки деякі вже служать, ну якось так грустно становиться, ну навіщо? Ну українці ж не зовсім дурники. Навіщо про це говорити? Тим більше ті законопроекти, які наразі пропонуються, навіть той пан Разумков, який з голоса там щось вносить в парламенті про строковиків, про що вони говорять? Що давайте ми зараз нарешті допоможемо строковикам і їх звільнимо. І на протязі 5 днів вони повинні стати на військовий облік і їх відразу мобілізуємо. Тобто виходить така ситуація. Оці хлопці 19 років, які пішли служити до Збройних сил України, ну, на строкову службу, зараз вони не можуть приймати участь в бойових діях. А завдяки діям народних депутатів, які от зараз розробляються в парламенті, про які всі, знаєте, говорять вже 2-й тиждень, ну, перевіряють, я так розумію, суспільство. Давайте ми те закинемо в суспільство, те закинемо, побачимо, яка реакція, і будемо щось вносити. Тобто, знову ж таки, нема стратегічного бачення взагалі розвитку питань мобілізації військового обліку. Те сама ситуація зі строковиками. Я вважаю, що наразі питання демобілізації дуже рано піднімати з точки зору корони дійсно держави. Звичайно, людям потрібно відпочити. І от це потрібно вирішувати. Це потрібно вирішувати негайно і давним-давно. Само собою, воно не розсосеться. Однак, от мене особисто, як у пересічного громадянина, виникає таке, знаєте, враження, що депутати думають, ну, знаєте, поставили Мар'яну Безуглу, вона там щось сказала, в суспільстві побурліла, ну і забули, і розсосали. Вже не розсосеться, тому що дійсно є дуже велика нехватка осіб, і треба вирішувати з психологічною ситуацією на фронті швидко і ефективно оцю історію, яку поставити вже до комплексного підходу. Не просто, от знову ж таки, постановами Кабінету міністрів там щотижнево щось змінювати, там виплати, чи там якісь там догани, чи якісь відсторонення, вносити якісь закони і перевіряти реакцію суспільства. А треба дійсно займатися тим, щоб армія воювала і щоб люди були мотивованими. А наразі ми бачимо діяльність ТЦК, робити все можливе, до речі, і самих народних депутатів, от зі сторони, як це виглядає для українців, може депутати просто це не бачать, що роблять все можливе для максимальної демотивації громадян України щодо військової служби. Добре, пане Ростиславе, почули ми вас. От додати від себе хотілося би, що знаю точку зору військових, що вони виступають, ну, не дуже позитивно щодо демобілізації, але говорили про те, я теж вважаю.
з Іваном Тимочком, що от було б доречно, наприклад, збільшити терміни ротації, проводити їх або частіше, так, або відпускати військових ось на довший період. Пане Сергію, от тут вже вас хотілося б підключити до розмови в плані законодавства, про що зараз говорять, ну, скажімо, в кулуарах Верховної Ради і щодо демобілізації, можливі законодавчі рішення от з цього приводу, чого слід чекати, чи можете привідкрити трохи двері? Так, зараз Міноборони пропонує, так би мовити, систему рекрутингу, як це, як автоматичний відбір. Розуміємо, що всі ці питання, ці ганебні випадки, які ми там бачимо з боку там представників ТЦК, вони, в принципі, не повинні бути в нашому цивілізованому суспільстві. Розуміємо, що на сьогоднішній день нам треба підняти, знаєте, моральний бойовий дух наших людей. Так, деякі речі вони деморалізують і дуже тяжко на них дивитися, але все ж таки ми як влада, в принципі, працюємо над цим проєктом, працюємо над цим законом, і зараз разом з військовими, з іншими структурами розглядається питання, там Міноборони пропонує як веб-портал з вакансіями, тому що ми розуміємо, що є люди, які там моральний поріг готовий, там вони готові до штурмових дій. Хтось, наприклад, все життя займався тією сферою, і він точно знадобиться і буде доречним там, наприклад, в ударних безпілотних цих апаратів. Ми знаємо, що на сьогоднішній день це один із найвпливовіших речей, які може вплинути на ситуацію на фронті. Тому ми зі свого боку хочемо напрацювати в такому, в такому, знаєте, руслі, щоб люди самі мали якби обирати спеціалізацію, на яку вони мобілізувалися. Тому що дійсно є хист однієї людини до одного, є хист до іншого. Тобто в цьому напрямку потрібно працювати. Що стосується там, що народні депутати створюють там якісь умови, які там деморалізують і все інше. Я розумію про ті речі, про які ви кажете, але точно можу сказати за себе, за тих людей, за мою команду, з якими ми працюємо, ми точно не піаримося, не нічого, ми просто їздимо на фронт, допомагаємо хлопцям, спілкуємося, розуміємо їхні проблеми ззовні і приїжджаємо сюди до Києва, спілкуємося із міністром оборони для того, щоб реагувати на ті випадки, які там є, і що необхідно хлопцям. Також допомагаємо і ВПО. Тобто розуміємо всі питання, що стосується демобілізації, питання дуже таке, ви знаєте, специфічне. З хлопцями, з якими спілкувалися, з військовими, точно про це питання не кажуть. Да, є питання щодо ротації і більшого відпочинку. Тут і в цьому напрямку і основний уклін роботи, який потрібно зараз робити, тому що ми розуміємо, що там на 10-15% людей, які там постійно знаходяться на передній лінії, ми точно не зможемо довго витягнути. Тому питання саме в ротації, залучення людей, їх навчання, десь моральна підготовка, психологічна підготовка, тому що дійсно захищатися одна історія, коли зараз ми йдемо там в наступ і відбуваємо, повертаємо свою територію, це трохи інша історія і інші стратегії ведуться. Тому працюємо в цьому напрямку і думаю, що повинно все статися, все зроблено. Пане Сергію, от теж, повертаючись до пана Євгена Дикого, у нього дуже великі такі лонгріди, де він все пояснює щодо мобілізації в нашій країні. І він також зазначає, що рекрут – це дуже корисна історія, але для початку слід відмінити наказ, який забороняє мобілізовувати по відношенню до військових частин. Чи можете ви пояснити, як це повпливає на подальший рекрутинг і чи він покращить це, ось саме цю систему, яка нині почала вже працювати, яка дає свої плоди? Ну, ми бачимо, що вже деякі, наприклад, там військові частини самі дають там об'яви на веб-порталах, які там предоставляють вакансії, є і реклама, яка йдеться. Тому на сьогоднішній день розуміємо питання, що там у кожній частині свій підхід. Я думаю, відпрацюємо і це питання, і пропозиції, які ви тільки що озвучили, тому що зараз відповіді на це питання точно не зможу дати, але це питання, яке потрібно обговорити, в тому числі дискутувати і його вирішувати. Тому на сьогоднішній день точно ні відповіді і взагалі якихось цифр точно коментувати не буду, тому що потім не буде голословно або щось інше. Але це питання взяли до відома і будемо точно на нього звертати увагу. Почули вас, пане Сергію. Ростиславе, ви щось додати хотіли, чи мені почулося? Насправді, що стосується ситуації з рекрутингом, це також, знаєте, така, я вважаю, пиль в очі українцям. Ну, хто гарантує, от, наприклад, завтра Україна записує в рекрутинг директор складу матеріального забезпечення чи забезпечення паливно-мастильними матеріалами,
Ну, це я просто утрирую, щоб, знаєте, щоб вже смішно стало, щоб ми разом всі посміялися. Його направляють на штурмовики. Знаєте, скільки випадків є, коли особи проходили навіть у за кордоном навчання щодо роботи з певною технікою, в тому числі і з дронами, а їх направляють штурмовики. Хто за це буде нести відповідальність? Ви зараз про рекрутинг якийсь розказуєте, що особа записується, і хто їй дасть гарантії, що він буде займатися саме тим, бути шофером, чи там от водієм того дрону, чи когось. Ніяких гарантій нема. Але він підпише контракт. І з огляду на те, що він підпише контракт, підстав для звільнення з військової служби, в нього буде значно менше. От як ви вважаєте, це буде мотивацією підписувати контракти? Я вважаю, що ні. Тому в першу чергу, то, що я починав, і в чому є велика проблема. Потрібно, щоб держава виконувала свої обов'язки, а не намагалась махлювати і маніпулювати особами. Тобто ти підписав контракт, ну і що, що ти хотів там бути водієм, ну я, чи хотів бути стрілком, будеш штурмовиком. Що робити з цим? А нічого. Це армія, це війна, це спише війна. Пане Ростиславе, я перепрошую, що робити для того, щоб ця гарантія була, що людина, яка хоче, наприклад, бути медиком, то вона мала 100% розуміння, що вона буде медиком, а так, як ви сказали, не штурмовиком або оператором дрона, або ще якимось. Я вам скажу так, це війна, і не можна гарантувати особі, що вона стала оператором дрона, і її не можуть залучити бути мінометником чи бути там кимось іншим. Це війна. Тому от всі ці розмови, знаєте, надивились, може, якихось американських фільмів чи не читались красивих якихось американських брошур про те, як відбувається рекрутинг. Те, що там є особи, всі зайняті, і є велика кількість людей. У нас такої великої кількості людей нема, які служать. Це неможливо фізично зробити. Тобто це з самого початку закладується обман громадян України. І це дуже недобре, те, що роблять депутати. І це розуміє вся Україна, окрім наших народних депутатів, які роблять якийсь такий гарний вигляд, що ой, бачите, як ми от рекрутинг, ми тут портал зробимо. Ну, я хочу б на це подивитись, як через буквально пару тижнів ті, хто записались, опиняться зовсім в інших частинах і зовсім на інших посадах. Так, пане Ростиславе, почули ми вас, і пролунала така теза щодо певної стимуляції, мотивації населення до цієї мобілізації. Пане Сергію, тут вже до вас питання, як можливо це зробити, на ваш погляд, до яких механізмів може вдатися держава, і чи то якось мотивувати грошовим забезпеченням, тому що питання певних бонусів, певних бойових, воно досить тривалий період в інформаційному просторі, і це питання, яке на слуху у багатьох насправді. Так, повернусь трохи до попереднього питання. Стосується рекрутингу, це один із механізмів. І ми в такій ж самій ситуації, ви також, як мій опонент, також може надати свої пропозиції, давайте ми їх розглянемо, а не просто казати і щось розмовляти. По-перше, ми в одній країні, і по-друге, у нас усіх війна, а не тільки у владі. Тому потрібно всім мобілізуватися, і ті пропозиції, які дійсно будуть підходити під реалії теперішнього військового часу, вони точно будуть почуті, і їх можна приймати. Що стосується питання мотивації, дійсно, ну, розуміємо, що мотивація на сьогоднішній день дуже... Її потрібно повернути до того рівня, який у нас був на початку широкомасштабного вторгнення. Дійсно, тоді люди, ми бачили ці черги в військоматах і все інше, тому на сьогоднішній день потрібно перше зрозуміти питання і, ну, я його точно розумію, в чому є така демотивація, тому що розуміємо, що ті, навіть ті речі, які озвучували мій колега попередньо, що там людина там водія, його там посилають на штурмові дії, зрозуміло, що на всіх є такий ментальний поріг і можливості, тому потрібно проводити в першу чергу навчання, психологічна підготовка повинна бути, не просто людину там десь мобілізували, і завтра вона там знаходиться під Бахмутом або під Авдіївкою. Тому тут і йде в цьому напрямку дискусія, тому що, дивіться, ми точно, як на сьогоднішній день депутації цивільні, не можемо вказувати там військовому або військовому керівництву, як і що робити, вони точно знають, що робити краще нас. І на сьогоднішній день разом з ними ми зараз думаємо для того, щоб мотивувати людей. Ми повинні ментально йти до того, що у нас дійсно війна. Ми повинні розуміти, що якщо ми всі не мобілізуємося як громадяни, кожен на своїй сфері, кожен на своєму місці, то ми точно не зможемо перемогти цього підступного ворога, який на сьогоднішній день бачите. І сьогоднішній ранок також почався
з привітання, так би мовити, в лапках. Тому потрібна мотивація, потрібно розуміння, що стається причиною навчання, готування людей ментально, фізично. То є приклади інших країн, брати всі гарні наративи і спробувати їх імплементувати до нас, до нашої країни, тому що дійсно ми розуміємо, що на сьогоднішній день це одне з основних питань, тому що ми всі повинні розуміти, що війна не десь там, а війна в нашій країні, і ми не повинні повертатися там, до прикладу, 14-15 року, коли десь проходило АТО, а в інших регіонах нашої держави просто йшло мирне життя. Тому в цьому напрямку дуже багато дискусій, дуже багато питань, працюємо якось в такому руслі. Так, пане Сергію, ми поговорили про те, що на початку, що можна залучати до служби в армії співробітники ДБР, про поліцію поговорили. А якщо до депутатів, от до вас якраз, як до депутата запитання, тому що президент України Володимир Зеленський найближчим часом має розглянути петицію, або ж вже розглянув, в якій йдеться про мобілізацію народних депутатів та чиновників. І ця петиція набрала необхідну кількість голосів, і тепер має бути розглянута президентом. Чи вам відомо, чи вже розглянута вона президентом, і що говорять відповідно депутати-чиновники щодо цієї ініціативи, щодо цієї петиції, тому що тут варто згадати, що автором цієї петиції є опальний депутат, точніше нардеп Олександр Дубінський, якого підозрюють у Держзраді, який нині перебуває в СІЗО. Але це так, ремарка сюди не дуже, напевно, доречно згадала, але основна тема – це мобілізація саме депутатів. Ну, на сьогоднішній день мені точно не відомо, що стосується петиції, яка не відповідь з боку президента України Володимира Зеленського. Я точно можу сказати, що розуміємо, що там за 30 років, зараз вже більше, нашої незалежності інститут депутатства і Верховна Рада десь себе скомпрометував. Але точно розумію, що депутати там нашого скликання точно потрібно людям всім передивитися на персональний склад кожного депутата. Ми розуміємо, що є там і зашкварні люди, які дійсно не гідно навіть мені з ними знаходитися в одному залі, але точно знаю, що більша частина людей дійсно нормальні, гідні, порядні люди, і вони точно відповідають за ті речі, які говорять. Ми постійно їздимо з колегами на фронт, ми це бачимо, ми це чуємо, і повірте мені, ці популістичні закиди там з боку умовних колег, які просто хочуть хайпанути на тому, що депутатів мобілізувати, окей, дивіться, нас там 402-405 депутатів, народних депутатів на всю країну. Єдиний законодавчий орган в Україні. Якщо, дай Боже, там щось трапиться з енною кількістю депутатів, ми ж розуміємо, що в країні зупиняться повністю всі бюджетні процеси, всі напрямки роботи, тобто немає в країні жодного інструменту, який може замінити депутатів Верховної Ради. Тобто це потрібно людям розповідати, і ті речі, які зараз компрометують повністю там Верховну Раду, потрібно і людям десь самим провести для себе роз'яснювальну роботу, що деякі питання і постанови – це не примхи депутатів, це робить або Кабінет міністрів, або інші структури, які приймають одноосібне рішення. Тим паче 24.02 в перший день широкомасштабного вторгнення, о 7 годині ранку, ми дали великі повноваження для Кабміну, для того, щоб максимально швидко реагувати на реалії військового стану, військової війни, яка у нас є, і щоб максимально швидко приймати ті рішення. Тому бачення депутатів, воювати, не воювати. Кожен вибирає для себе цю дорогу. Хтось їздить, хтось допомагає, хтось дійсно реально воює. Тому, повірте мені, депутати – це не найбільше зло в нашій країні 100%. Ви подивіться, депутатів 400 з гаком людей, а дуже багато інших структур в кожній області. Одна військова адміністрація в області – це більше, ніж всі депутати по всій країні. Тому, повірте мені, точно можу відповідати за себе, за своїх колег, з ким спілкуюся. Ми точно, як ото знаєте, відповідаємо перед людьми, не соромимося дивитися їм в очі. За ці майже два роки там широкомасштабного вторгнення ми провели вже з колегами більше там 300-350 зустрічей з людьми, з переселенцями. Більше там 70 поїздок на фронт, допомагаємо, спілкуємося, нікого не боїмося і точно розуміємо, що розуміємо, в якій ситуації ми знаходимося. Тим паче, для мене, знаєте, я не прирівнююся до депутату, я десь залишився в першу чергу людиною і точно розумію, в якій ситуації знаходиться наша країна. Сам переселенець 14-го року, для мене війна вже 10 років, і точно розумію, що зараз
наша задача максимально підтримати хлопців, підтримати Збройні Сили України. Не дай Боже, не довести до того, щоб десь хтось в якоїсь частині країни почав забувати, що у нас іде війна. Це так, пане Сергію, почули вашу позицію з цього приводу. Зараз надамо слово пану Ростиславу. Попрошу коротко, тому що час все-таки обмежений. І врешті резюмуємо нашу розмову, бо ці півгодини, направду, пролетіли дуже швидко. Ну, я можу сказати, що, по-перше, не хочу ображати нікого. Давайте будемо відвертими. Що значить депутати не можна мобілізувати? Що значить депутати – це єдиний законодавчий орган, який щось може робити? Тоді давайте бути відвертими. Чому? Заборону мобілізацію депутатів внесли в закони тільки в березні 22-го року, після початку війни. І то не просто внесли, а пані Третьякова під виглядом захисту дітей, можливості дітей виїжджати за кордон, дати відстрочку від мобілізації батькам, дітям, інвалідам, додала ще одну строчку. Народні депутати України не підлягають мобілізації. Та про що ми говоримо? Дійсно, законодавчий процес мали на увазі ті депутати, які голосували за ці зміни? Ні. Вони... знову ж таки, пересічний громадянин, вони переймались самі за себе. Це моє таке бачення. З огляду на те, яким чином це вносилось. Що зараз відбувається в Верховній Раді? Ви знаєте? Не знаємо. На якій підставі? Депутати прийняли протиконституційне рішення, що ніби для збереження своїх життів загрози Верховній Раді України проводити засідання закрите. Що в Конституції написано? За кожне засідання вони повинні голосувати, що воно проводиться в закритому режимі. А не так, що з сьогоднішнього дня і до кінця там невідомо чого вони проводять закрите судове засідання. Тому ми не бачимо, що відбувається в Верховній Раді. Ми не знаємо, скільки там тих депутатів, хто в Верховній Раді взагалі ходять на ту роботу. Ми не знаємо, ми бачимо, як вони голосують. Ми ж пам'ятаємо, те кнопкодавство, яке є, воно не викоренилось. Тому, знаєте, аргументи стосовно, що депутатів не можна мобілізувати, я вважаю, що це не аргумент. Якраз і потрібно дати приклад цим особам. Ми ж бачимо, наприклад, Ізраїль, коли там і начальники, і діти міністрів, і діти всіх, хто і в уряді, і був в уряді, всі воюють. У нас всі знаходяться за кордоном. Тому, насправді, оці маніпуляції, що депутатам не можна, це якраз і підриває довіру суспільства до парламентарів. До того, що вони відверті і відкриті. До того, що вони дійсно хочуть чиняти ті дії на користь Україні. А не приймати сьогодні правки Лозового, вони хочуть приймати. Хочуть, знову ж таки, вирішувати якісь питання з мобілізацією. Почекайте. У нас, якщо колега зазначив, депутат зазначив, що він переселенець із 14-го року війна, то почекайте, а що заважало з 14-го року приймати які зміни до питань мобілізації військового обліку? І тільки зараз їх приймають, при цьому, знову ж таки, намагаючись в ручному режимі вивести з-під удару керівників ТЦК, ті, які вже порушили закон, там керівники ВЛК, які порушили закон, і дати необмежені можливості, знову ж таки, по дикій мобілізації. Я вже дав, знаєте, такий термін є в Україні – дика мобілізація. Тобто поза законом. Пане Ростиславе, почули вас. Я думаю, варто надати слово пану Сергію і ще водночас, аби відповісти, тому що досить багато таких тез пролунало, які потребують відповіді. Але попрошу коротко, бо вже справді впритик ми йдемо до ефірного часу, тому, будь ласка, пане Сергію, вам слово. Дякую. Дійсно, по-перше, хочу сказати, дуже мені прикро, що адвокат і юрист в цьому напрямку каже такі речі, хто і про що, і як повинні бути депутати, хто може їх замінити. Це перше. По-друге, 14 року у мене також питання, якщо ви там працюєте, чому ці пропозиції надавалися до попереднього керівництва і до попередньої влади, чому ці питання про мобілізацію не вносились тоді. Війна у нас 14 року, хочу нагадати для всіх, що вона йде з 14 року, для всіх. Питання вашої маніпуляції в моїх словах, що я казав, там не можна мобілізувати людей, такого немає, депутатів немає, я не кажу, що не можна. Я кажу, що є речі, які потрібно зараз на сьогоднішній день робити. І зараз на сьогоднішній день ми бачимо, підтримка наших партнерів в першу чергу стосується тих законодавчих ініціатив, які приймаємо ми, депутати. І всі ці згадані вами вищі і закони, і всі інші правки, все інше, це також, в першу чергу, робота Верховної Ради України. Тому дуже дякую, і давайте не маніпулювати словами, не хайпувати на цьому питанні, а братися всім до роботи і працювати на благо нашої перемоги.